Раз. Доброго дня. Радий вас вітати сьогодні, 17 грудня, в Українському кризовому медіа-центрі. Ми починаємо роботу з дуже актуальною, цікавою темою, в першу чергу для проєкту «Музей відкрито на ремонт», яка буде стосуватися грантів. Сьогоднішня тема звучить так: грантові можливості для музею в програмах Українського культурного фонду на 2021 рік. Сьогодні до нашої студії ми запросили представницю Українського культурного фонду, а саме пані Наталю Криницьку, яка є менеджеркою програми, яка нова в цьому році, в наступному році буде. Програма називається «Культура, туризм, регіони». І, власне, в цій програмі з'являється окремий лот, який називається музеї, регіональні музеї. Окрім цього, в інших програмах так само є можливості для українських музеїв. Про це ми сьогодні будемо говорити. Пані Наталя, доброго ранку. Доброго ранку. Дякую вам за такий ранішній візит, за те, що ви згодилися прийти до нас. І я думаю, що ми не будемо затягувати час. І я одразу хотів би вас попросити презентувати ту презентацію, яку ви спеціально підготували. І в походу будемо працювати над кожною із програмою і обговорювати те, яким чином музеї можуть знайти себе в цих програмах Українського культурного фонду. Так, чудово тоді. Доброго дня ще раз всім, і сьогодні ми поговоримо про Український культурний фонд. Отже, що таке Український культурний фонд? Це є державна установа, яка була створена у 2017 році, і ми надаємо гранти на конкурсних засадах для різних мистецьких ініціатив, для організацій, для тих, хто хоче розвивати культуру. І наша місія – це те, що фонд впроваджує нові прозорі механізми для підтримки культури, для розвитку культури, для інтернаціоналізації культури та інші такі культурні складові. Нашими стратегічними цілями є перше, це є підсилення ролі культури в українському житті, сприяння творенню культурного продукту, інтернаціоналізація української культури та інтегрування культурних продуктів у світовий культурний простір, а також розбудова інституційної спроможності. Ми підтримуємо 9 секторів культури. Перше, це є візуальне мистецтво, аудіальне мистецтво, аудіовізуальне мистецтво, перформативне, культурна спадщина, також культурно-пізнавальний туризм тощо. Ми дуже пишаємося нашою роботою, ми її любимо, адже ми бачимо, що зростає довіра до Українського культурного фонду. Ми створили прозорий механізм надання грантових підтримки. Також можна побачити в нас на сайті всі реєстри підтриманих продуктів, всі проекти за всі наші попередні роки. Ми також стараємося слухати сектор, дослухатися до сектору, створювати нові програми відповідності до сектору. І знову ж таки, ми розвиваємо міжнародне співробітництво, адже фонд є членами різних міжнародних спілок. Тепер зараз ви бачите програми Українського культурного фонду. На сьогодні їх є більше 10. І це є різні програми: аналітика культури, навчання обміни резиденції, культура, туризм, регіони. Також це є аудіовізуальне мистецтво. Тобто різні грантові програми, які, знову ж таки, з ними можна всіма ознайомитися на сайті Українського культурного фонду. За 3 роки до нас подалося 6386 заявок, і ми отримували запит на суму більше 7 мільярдів гривень. Відповідно, в результаті ми надали 1675 грантів на суму 1,5 мільярда гривень. Найбільше це було в 2020 році, але з графіку можна побачити, що кожного року ми підтримуємо все більше та більше грантів. Також ми пишаємося тим, що в нас є представники, які реалізовують свої проекти з всіх регіонів, всіх областей України. Звісно, є якісь лідери, проте Київ найбільше отримує грантів, але знову ж таки ми раді тому, що зі всіх регіонів можна отримати, можна побачити якийсь реалізований проект за підтримки Українського культурного фонду.
Хто ж є нашими заявниками? Відповідно, це є різні акціонерні товариства, спілки, громадські організації, органи державної влади, іноземні підприємництва, різні комунальні організації, профспілки, фізичні особи-підприємці, органи місцевого самоврядування. Також важливо те, що ми вже підтримуємо і фізичних осіб. У нас є програма стипендії, де просто фізична особа може податися на грант Українського культурного фонду. Тепер трішки про продукти, і ми підійдемо до сьогоднішнього такого спічу через продукти, які можуть бути цікаві саме нашій аудиторії. Отже, це є різні онлайн-галереї, експозиції, виставки, 3D-моделі музейних експонатів, якісь різні реекспозиції. Тобто такий різний перелік продуктів, і з цими проектами можете подаватися до Українського культурного фонду на грантове фінансування. І найголовніше питання – куди можна подати ці продукти? Перша програма і така найбільша програма – це програма «Інноваційний культурний продукт». Програма спрямована на підтримку інноваційних культурних продуктів в різних секторах культури. В нас є 8 лотів, і це є лоти виставкові проекти, музика, театр, література, культурна спадщина, урбаністика, танець. Проте нам найцікавіше було б 2 лоти, це є лот виставкові проекти і лот культурна спадщина. Якими ж є основними пріоритетами підтримки цих лотів? Це є перше – створення якісних інноваційних культурних продуктів, стимулювання розвитку різних секторів культури і креативних індустрій через впровадження різних інновацій, різних нових методів в своїх проєктах. Також це є популяризація українського культурного продукту в Україні за кордоном, стимулювання розвитку різних кросекторальних партнерств. Ще одна програма – це і програма «Культура, туризм, регіони», яка посилена покликати і стимулювати туристичну привабливість регіонів шляхом стимулювання культурного розвитку громад та створення конкурентоспроможних культурних продуктів. В даній програмі є в нас 3 лоти – це туристичний маршрут, локальний музей і локальний фестиваль. Відповідно ж, продуктами також тут можуть бути і експозиції, і реекспозиції. Основними пріоритетами підтримки даної програми, яка, до речі, цього року реалізується з партнерами, з партнерами програмою USAID KEO «Конкурентоспроможна економіка України», з Офісом розвитку малого та середнього підприємництва і з Державним агентством розвитку туризму. Минулого року ми її реалізували тільки на 2 області. Це була закрита програма для Закарпатської та Одеської області. А цього року ми її відкриваємо вже на всю Україну. І основними пріоритетами підтримки це є підтримка експозицій, які вже існують в локальних музеях, та створення нових експозицій в цих музеях, які популяризують культурну спадщину і можуть відповідно стимулювати туризм та приїзд туристів в регіон. Підтримка також конкурентоспроможних локальних музеїв, які знову ж таки можуть сприяти розвитку туризму і стимулювати туризм туристів. І важливий пріоритет є розбудова партнерства між представниками, між локальними музеями та представниками інших секторів культури, туризму і аудіовізуального мистецтва, наприклад. І все це з метою, знову ж таки, промоції культурної спадщини регіону та припливу чи приїзду туристів в регіон. Ще одна програма «Інклюзивне мистецтво». Знову ж таки, тут можуть бути і всякі виставкові, різні виставкові проекти, але тут має бути вже один з пріоритетів, тобто він націлений на інклюзію. Наприклад, пріоритетами можуть бути там створення якісних інклюзивних проєктів, виставок, реекспозицій, оновлення музею для інклюзивного суспільства, створення якихось різних інклюзивних креативних просторів, тобто все, що пов'язано з даною аудиторією.
І ще одна така цікава програма – це є аналітика культури. Якщо ви бажаєте створити якесь дослідження, музейний аналіз там, чи соціологічне опитування, тобто зробити якийсь таке вклад в культуру, то тоді вам бажано подаватися в програму «Аналітика культури». І якими основними продуктами цієї програми є аналітичний звіт, і можна подавати його в різні лоти, тобто в соціологічні дослідження, в прикладні міжсекторальні дослідження та в документи для вироблення культурної політики. І знову ж таки, найцікавіша частина, що ми підтримали в даному секторі, і проекти за підтримки УКФ. Тут я вже зібрала такі проекти, які були підтримані у 2020 році і в попередніх роках. Перше – це є інклюзія в музеї, коли було створено 9 аудіогідів з тифлометодикою, тобто розказували на різних мовах все, що описано на картинах, на експонатах, і це було представлено в різних музеях, в Харківському художньому музеї, в Національному музеї Сковороди і в Пархомівському художньому музеї. Ще одна виставка – це є проект «Ангели», де було представлено більше 400 різних концепцій, зображень, картин, скульптур. Все те, що репрезентує ангела у культурі українській та в світовому культурному просторі. Так. Ще один у нас проект – це є цифрова колекція художнього музею. Це була створена цифрова колекція графічних творів, було створено більше 500 різних оцифрованих творів, тобто акварельних зображень, гравюр, літографії, графіка. Все це було оцифровано, був створений сайт, і можна, сидячи вдома, зайти на сайт проекту і переглянути все, що є в музеї. Виставка «Параска, плитка, горить світ». Минулого року в мистецькому арсеналі була створена виставка, яка була присвячена українській фотографині-художниці. Виставка була доволі інтерактивною, тому що можна було за допомогою VR-окулярів попасти в будинок, де проживала мисткиня, побачити, як вона жила, вийти на її подвір'я. Тобто така була інтерактивна, була величезна колекція зібрана різних фотографій та матеріалів, все, з чим вона працювала. Ще один цікавий проект цього року – це є віртуальний музей Сікорського. Він створений вже, тобто віртуально можна в нього зайти, подивитися. На сьогодні, наскільки я розумію, цього музею справжнього немає, але віртуально можна подивитися різні експонати, картини, зайти, побродити кімнатами, тобто теж такий цікавий віртуальний музей. І ще один слайд. Тут я зібрала такі корисні посилання. Перше – це є сайт Українського культурного фонду, де ви можете знайти всі різні програми, інструкції, кошторис, питання проектної заявки. Тобто ви можете, це найперше джерело вашої, вашого пошуку, коли ви починаєте писати проектну заявку. Друге посилання – це є YouTube-канал, тому що зараз ми зробили низку різних онлайн-вебінарів, по різних програмах вже записали, також є програма «Культура, туризм, регіон», «Інноваційний культурний продукт», тобто всі вебінари. Вебінари особливо цікаві по фінансовій частині, вчора був один, і ще швидше був один вебінар. І ще один теж цікаве посилання – це є освітній курс «Грантовий менеджмент». На нашому сайті він, знову ж таки, розміщений. Ми створили його спільно з ГО «Інша освіта» та медіаплатформою «Накипіло». Є кілька роликів, і можна після кожного цього курсу пройти лекцію, прочитати лекцію, пройти тест і подивитися, наскільки цікаво і наскільки ви вже впевнено почуваєте себе в знаннях проєктного менеджменту.
І знову ж таки сайт. Дякую, пані Наталю. З вашого дозволу, давайте перейдемо до практичних вже таких ось речей, які дуже часто, з якими ми дуже часто стикаємося в контексті роботи в музеї, в пошуку фінансової підтримки або залучення фінансування для своїх проєктів. Ще раз проговоримо про те, що на наступний рік музеї в грантових програмах Українського культурного фонду можуть знайти собі місце в низці цілих програм. Це не лише культура, регіон і туризм, де є окремий лот, який так і називається локальні музеї. Це не лише інноваційний культурний продукт, це не лише інклюзивне мистецтво, а й низка інших, в тому числі і аналітичний продукт. Це те, що ви проговорили, акцентовано, де можна знайти створення аналітичного звіту, який може сформуватися безпосередньо з ініціативи або за участю музею. Це створення сучасних експозицій, які будуть покликані, аби музей став доступнішим для всіх верств населення, так звані інклюзивні практики. Це може бути створення інноваційного культурного продукту в форматі сучасної виставки чи експозиції, чи оновлення існуючої експозиції в інноваційному культурному продукту. І, власне, окремий, дуже ми тішимося, лот, який так і звучить, в назві якого є слово «музей». Я поясню, чому ми тішимося, тому що ми працюємо в проєкті «Музей відкрито на ремонт» з 2016 року з музеями в регіонах, в першу чергу. Зазвичай музеї в регіонах – це невеличкі структури, які знаходяться в підпорядкуванні чи на балансі міських чи обласних управлінь культури. Їхня автономія дуже, скажімо так, на низькому рівні. Вони залежні постійно від когось. І в цьому є дуже багато складнощів. Складнощі полягають в тому, що вони не можуть собі знайти місце в програмах УКР, а вони не можуть пройти навіть внутрішні якісь чвари, щоб їхня заявка була погоджена і, що найголовніше, подана на проекти програми Українського культурного фонду. Тому в цьому році ми мали низку зустрічей з Українським культурним фондом, де намагалися пояснити, наскільки важливо, щоб закріпити слово «музей» в програмах чи описових частинах саме всіх програм Українського культурного фонду. Ми дослухаємось до сектору і виходимо на потреби. Так, дякуємо дуже. Насправді, і сьогодні ми покликали вас для того, щоб, знову ж таки, це все проговорити детально, щоб наша спільнота, як мінімум, проєкту «Музей відкрито на ремонт», яка є сталою і дуже активною, могла за одним посиланням знайти конкретні відповіді для відповідно до своїх запитів. Тепер давайте підемо, власне, до цих запитів. От, наприклад, ваша програма, якою ви будете управляти. Чим мають керуватися музеї в контексті обрання теми, формування заявки і надсилання її? Тобто, це в першу чергу ваша програма акцентована на зовнішнього туриста, на внутрішнього туриста, на взагалі іноземного туриста. Які є такі речі, які є надзвичайно актуальними в цій програмі в контексті оцінки її експертною радою чи пізніше вже потім наглядовою радою? Ну, напевно, почну з того, що перед тим, як подавати проєктну заявку, треба відкрити інструкцію для заявників. Це є перше, найважливіше, найнеобхідніше. Тобто інструкція має завжди бути поруч, коли ви пишете проєктну заявку. Друге, це те, що ми підтримуємо сектор культурно-пізнавального внутрішнього туризму, тому, відповідно, ми більше акцентовані на те, щоб туристи з різних регіонів приїжджали до вашого регіону чи до іншого регіону, щоб вони пізнавали культуру того регіону, до якого вони приїжджають. Якщо це є, наприклад, якийсь цікавий музей на Східній Україні, то щоб Західна Україна їздила на Східну Україну і навпаки, щоб відбувся такий обмін культури з різних регіонів. Друге, це також важливе те, що справді, перш за все, потрібно пройти технічний відбір, тобто такий найпростіший, і дуже багато є різних таких помилок, які чисто через неуважність.
наприклад, подають не повний розширений витяг з ІДРПО, а виписку або короткий, або інший документ, що вже зразу навіть заявка не переходить на наступний етап. Тому дуже важливо в інструкції є такий пункт критерії технічного відбору, де його то знову ж таки відкриваємо, дивимося і аналізуємо. Щодо написання проєктної заявки, дуже важливо акцентувати і дивитися на пріоритети кожного лоту. Не тільки мається на увазі даного лоту. Якщо, наприклад, ви будете подаватися в лот «Культурна спадщина» в інноваційному культурному продукті, там також є свої пріоритети. Є те, що кожен лот ставить собі за мету і ті продукти, які вони хочуть побачити. Дуже важливо акцентувати питання з продуктами, тому що, наприклад, в даній програмі ми підтримуємо тільки експозицію або реекспозицію. А в програмі ІКП інноваційно-культурного продукту може підтримуватись виставка, може підтримуватися 3D-модель, може оцифровка різних якихось експонатів підтримуватись. І тому, знову ж таки, дуже важливо, тому що експерт, коли буде оцінювати вашу проєктну заявку і буде бачити, що ви подаєте не той продукт, не в той лот, відповідно, він буде ставити вже нижчі бали. І ще один документ, на який би я хотіла теж звернути увагу, це є методика експертного оцінювання. Вона є на сайті Українського культурного фонду. Ми дуже всіх закликаємо проглянути хоча б цю методику, тому що в методиці дуже чітко розписано питання і характеристика оцінки цього питання. Наприклад, якщо ви пишете умовно про команду вашого проєкту, і ви відкриваєте методику, дивитеся, що має бути написано в цьому питанні. Якщо ви бачите, ага, значить, має недостатньо розкрита характеристика координатора проєкту, тут мені треба поправити. Наприклад, в мене недостатньо описано роль цього чи іншого члена команди. Значить, тут треба нам поправити. І знову ж таки ще одна така порада, що обов'язково перед тим, як подавати проєктну заявку в фонд, вже коли натиснути цю кнопочку apply, потрібно дати прочитати проєктну заявку комусь іншому, той, хто не долучений до написання самої проєктної заявки. Тому що коли ми постійно працюємо з проєктною заявкою, ми вже її знаємо на зубок, ми вже думаємо, що ми там написали щось, а насправді його може бути не написано. Тому що експерти оцінюють, не спілкуючись з вами, і вони тільки читають і можуть собі аналізувати те, що є написано на папері. І тому дуже добре, коли людина зі сторони подивиться, прочитає і скаже: ой, а тут мені не зрозуміло, а що це таке, а що це за 3D-модель, а що це за аудіогід, а якими він мовами буде. І так можна свою проєктну заявку ще вдосконалити, покращити і зробити чіткіше та ясніше для експерта. Дякую. Завжди найскладніше – це вибрати тему. Я особисто завжди говорю, що перед тим, як навіть думати про те, щоб залучити фінансування на щось, потрібно дуже чітко попрацювати з конкретним питанням, що це щось, для чого це, для кого це, хто це буде робити. Це такі базиси, які дуже рідко виконуються. На жаль, дуже часто виходить так, що проекти придумуються по ходу. На жаль. І їхня більшість, на жаль, є подавляючою в цьому питанні. Але як би там не було, ми зараз говоримо про більш свідомі і відповідальні установи, як музеї, які дійсно край рідко доходять до цього, але коли вони вже починають з цим працювати, то є розуміння, що якраз в музеях це та сфера діяльності, яка потребує особливої уваги і особливого ставлення, але всі рівні в програмах Українського культурного фонду, ми від цього нікуди не дінемося. Ну от, власне, є музей, будь-який, локальний там чи загальнонаціональний, який має хорошу ідею, на думку музейних співробітників, співробітниць, який обов'язково має перемогти без всяких нарікань там чи недопрацювань, бо ми ж достойні, це все ми розуміємо. В якийсь момент стається така ситуація. Музей формує заявку, заповнює навіть ці бланки і стикається з такою проблемою, що подати її може балансоутримувач. Ну, тобто, наприклад, міська рада, де знаходиться цей музей. У вашому випадку це особливо актуально, тому що мова йде про локальний музей. В більшості випадків локальний музей немає ні бухгалтера, ні юриста, ні навіть електронного підпису, завдяки якому вони можуть відправляти. Вони звертаються в міську раду, міська рада каже: ні, ми в цьому році подаємо заявку на Український культурний фонд по будинку культури чи по бібліотеці.
Музей каже, там ціла програма, ми можемо на свою подати. Ні, давайте не будемо путати український культурний фонд, краще від нас буде одна тільки заявочка. І повірте, такі ситуації дуже часто по факту випливають. Що ви в цьому випадку можете порадити музею? Можливо, музей може подаватися не від балансу утримувача свого, а від інших інституцій, ФОПів, ГО. Як в такому разі розставити пріоритети музею? Ну, в таких випадках ми зазвичай стараємось рекомендувати, щоб команда цілісно шукала якийсь вихід ситуації, і так стикаємося також такою проблемою, що часто подається одна якась заявка від органу місцевого самоврядування, і все, і більше на цьому табу. Але різні команди проєктів виходять різними ситуаціями, тобто можуть подавати проєктні заявки від громадських організацій, коли вони спільно в партнерстві вже з своєю громадською організацією, з командою цього проєкту і з локальним музеєм створюють щось на благо музею, на благо регіону. Тобто, що координація партнерств і навіть один з пріоритетів нашого програми «Культура, туризм, регіони» є формування партнерств, колаборація зусиль, синергія різних гілок влади, різних місцевого підприємництва і того ж самого локального музею, тобто представників культурних та креативних індустрій. І тільки розуміючи, що коли об'єднується вся ця спільнота, то можна досягнути якогось цілісного результату, і експерти також можуть позитивно оцінювати таку проєктну заявку. Отже, давайте зафіксуємо. Музей, який є на балансі той чи іншої ради чи іншого органу місцевого самоврядування, він може претендувати податися на свій лот, незважаючи на те, що там управління культури хоче подавати від управління культури будь-яку іншу свою культурну інституцію. Тобто управління культури якогось міста може подаватись на низку програм. На інші програми, і в нашій є таке правило, що цього року ми дозволяємо одна програма на один заявник на одну програму, тобто можна подати одному заявнику на всіх 10 програм. Так, інше питання: чи можна один той самий проект адаптувати під інші програми? На жаль, кожна програма має свої пріоритети, свої цілі, завдання, і відповідно проєктна заявка має бути побудована так само. Тобто мають бути, якщо навіть один це є заявник, має бути різні команди, різні цілі, різні завдання, різні результати. Тобто не може бути, що ми виставку, допустимо, «Ангели», створюємо одну і ту саму, але подаємо її в різні лоти. В такому випадку заявка претендує на дискваліфікацію. Це дуже важливо. Тепер дуже важливе уточнення. Музей, наприклад, не справився з конфліктом всередині там, комунікації між управлінням освіти, культури і власною інституцією, і може залучити до співреалізації цього проєкту, скажімо, ГО або навіть ФОПа. В таких випадках музей має зробити що? Зробити, напевно, договір про співпрацю, який буде обов'язковим на етапі подання заявки. Тобто, щоб Український культурний фонд розумів, що цей ГО чи цей ФОП має підстави подавати проект, який буде реалізуватися на базі або з музеєм. Внесу, напевно, трошки уточнення і корективи, тому що заявник має бути одним з реалізаторів того проєкту. Тобто не може просто ФОП подати проєктну заявку, а реалізовувати цей проєкт буде хтось інший. Тобто або ми співпрацюємо в партнерстві з цим ФОПом, наприклад. Цей ФОП є чи координатором проєкту, чи СММщиком, чи іншим членом команди. Ви спільно з ним будуєте цю проєктну заявку, ви спільно з ним вибудовуєте всі партнерські відносини, налагоджуєте, передбачаєте результати, які ви хочете подавати, і тоді ви можете подати проєктну заявку. Просто якась третя людина не може подати проєктну заявку, а
реалізовувати проект буде хтось інший зовсім. Тобто або ми співпрацюємо в партнерстві разом, або ми все-таки домовляємося з міською радою і подаємо проект. Тільки хочу звернути увагу, що в такому випадку ФОП, який є, подає заявку і є учасником команди, він не може бюджетувати свій гонорар. Ну, в нашому випадку, на жаль, такого неможливо було, і Український культурний фонд це якраз в цьому році не погодив. Тобто керівник фактично проєкту, який є власником цього ФОПу, він залишився поза увагою бюджету. Це такі нюанси, які дуже важливі насправді, тому що в контексті розгляду цих заявок, погоджень, а особливо вже на стадії фінансування, випливають речі, які іноді демотивують навіть продовжувати цю роботу. І одразу хочу вам сказати, що ну ніхто не говорить, що буде легко, і особливо для тих інституцій, для музеїв, які ніколи не працювали з цим, будьте готові до найгіршого, але мати чітку мету реалізувати цей проект, незважаючи на те, що будуть складнощі. І вони однозначно будуть, і як показує практика, ці складнощі бувають різного рівня і на різних етапах вже роботи над цим проектом. Окей, давайте ми з вами проговоримо про такі речі, якісь дуже, скажімо, про які дуже часто не задумуєшся на етапі написання проекту, подачі заявки, розгляду. Це реалізація. Тобто про строки, про хронологію реалізації проекту і звітування. Є якісь бачення, як буде відбуватися в цьому наступному році? Значить, вже триває конкурсний відбір, верніше, навіть не відбір, а подача конкурсних заявок. І в деяких програмах це відбувається до середини січня, до 14-го, а деякі програми, наприклад, культура, туризм, регіони, до кінця січня. Тоді проєктна заявка проходить такий собі свій шлях. Технічний відбір, коли ми перевіряємо на наявність всіх документів, на наявність того, що проєктна заявка була подана в терміни. На такий важливий нюанс, з яким ми також стикалися, проєктна заявка має бути подана українською мовою, і всі документи мають бути подані українською мовою. Якщо у вас є якийсь партнер, неважливо, чи міжнародний, чи регіональний, але основний документ їхній є іноземною мовою, він має бути перекладений українською мовою. Після цього проєктна заявка стає на шлях експертного відбору, коли експерти оцінюють, ставлять бали, пишуть коментарі свої. І після цього відбувається наступний етап, це є погодження проєктів дирекцією та наглядовою радою. І в цьому році ми плануємо, що реалізацію проєктів можна вже починати з травня місяця і до 30 жовтня. Дуже важливо, всім рекомендую передбачити собі максимальну кількість ризиків, які ви можете, може реалізація статись під час реалізації проєкту і їх мінімізувати. І старатися завершити проєкти і подати звітування до 30 жовтня. Тобто треба завжди собі ставити таку межу. Я проєкт реалізую до вересня і місяць мені на оформлення всіх документів, на писання звіту, на перевірку аудиторам. Тобто ставити, ну, мінімально це є 2 тижні, найкраще я там рекомендую 3 і до місяця часу, щоб все-таки добре подати всі документи до УКФу. І найактивніша фаза – це реалізація проєкту з травня, там, з червня і до, відповідно, кінця вересня. Це дуже важливо. Це активна фаза проєкту, вона має бути передбачена, бо, як показує практика, в цьому особливо році, який вніс корективи в все, всю діяльність, життєдіяльність цієї планети, тому дуже важливо звертати увагу на те, коли має відбутися активна фаза, щоб потім не виникало ніяких проблем, якщо ви собі в голові тримаєте, що найактивніше, там, наприклад, показник реалізації цієї виставки буде у вересні чи там в листопаді навіть місяці, коли там діти підуть до школи і відповідно вони є найбільш активними учасниками життя музею. Тому це важливо враховувати, що в програмах Українського культурного фонду активними є якраз це теплі пори року, відповідно, які є найнижчими по відвідуваності, можливо, в музеях, особливо регіональних. Тому для наших музеїв ми звертаємо на це увагу, щоб ви відповідно проєктували свою активну фазу проєкту.
Так, і тут важливо добре виставляти показники цільової аудиторії. Тобто, якщо ви розумієте, як ми вже от проговорили, що початок сезону, там вересень або серпень, це є такі низькі сезони, значить потрібно не переоцінити свої можливості в тому, що до вас прийде 100 тисяч осіб, а ставити реальні показники. І, але є в нашій проєктній заявці, що ми також дуже закликаємо, такий пункт як сталість проєкту, тому що для нас і взагалі, напевно, і для вас всіх дуже важливо те, щоб проєкт не просто поставився на полицю, а щоб він міг далі функціонувати, щоб він міг приносити прибуток музею, щоб його можна було використовувати і подальше, а не тільки на період цих півроку, грубо кажучи. Я з свого боку погоджуюся з цим тезою, яку ви озвучили. Я обов'язково мав її сказати, але я її ще продублюю, що не фантазуйте, не створюйте собі проблем, не накручуйте на етапі подання заявок, що ваш проект тут і зараз змінить весь світ і до вас просто ешелонами почнуть їхати туристи, локальні будуть ходити відвідувачі. Це не так. Насправді потрібно бути реалістом і розуміти найбільшу складність, що те, що ви фантазуєте в проєктній заявці, вам потрібно буде по факту тим і звітуватися. А як показує практика, дуже часто його навіть наближено нема, і ніхто від вас не буде вимагати більшого, ніж ви самі написали. І тому дуже важливо чітко розуміти свої можливості і потенціал, які є в вашому регіоні в контексті, наприклад, вашої програми цілої «Культура, туризм, регіони». Нагадаю, що не потрібно обманювати себе, не потрібно тішитися мріями, а бути дуже практично, підходити до цих поставлених самих для себе задач в проєктній заявці, які вам потрібно буде виконати, і найголовніше – відзвітуватися, що вам цей звіт погодили. Так, саме так. Тут, знову ж таки, коли ви формуєте проєктну заявку, завжди треба вискочити на кілька місяців вперед і зрозуміти, як я буду за це звітувати. Якщо ви пишете там посилення чи підвищення туристичної привабливості вашого регіону в музеї, а ви розумієте, що по факту в період реалізації до вас приїде максимум там 100 людей, то потрібно знову ж таки будувати свої цілі, завдання і результати реалістичними, щоб знати, як ви за них потім будете звітувати. Тому що ми вас запитаємо за цей пункт, за той пункт і за 100 тисяч людей. Да, власне, як показує практика, особливо в цьому році, який дуже був складним в контексті відвідувачів і роботу безпосередньо за аудиторіями, багато із заявників, наших, скажімо, колег в цьому, які подали в проєктних заявках просто якісь дуже амбітні цифри і до цих пір намагаються з ними справитися, дійсно є така ситуація. На жаль, ми маємо це передбачити в наступному році. Ніхто не гарантує, що наступний рік буде якимось кращим, а можливо навіть і в чомусь гіршим, тому дуже реально підходити до цих питань. Окей, Наталю, в мене до вас залишилося ще декілька питань, але я думаю, що ми все ж таки будемо завершувати, щоб не перевантажити цю презентацію. З вашої точки зору, чи є інші можливості для музеїв? Не лише, я розумію, що ви є представником Українського культурного фонду, але я з тої точки зору, щоб надихнути музеї, що якщо вони не встигнуть або не зможуть подолати цю бюрократичну складний механізм подачі заявок, можливо, є якісь інші, або просто відшліфовувати ідею, команду і цілі до наступного вже грантового сезону. Ну, щоб з УКФом справитись, бажано подавати, ну не те, що бажано, а напевно краще подавати вже ту проєктну ідею, яка вже у вас ходить з вами, яка вже з вас сформована, яку ви вже десь проговорювали з вашою командою, тоді її відшліфувати і подати. Тому що якщо ви прочитаєте інструкцію, захочете раз написати під інструкцію чи під УКФ заявку, не вийде. Ну, краще добре продумати, підготуватися. А щодо інших взагалі конкурсних можливостей, в Україні на сьогодні дуже розвинена цей сектор, галузь, є і Креативна Європа, є і міжнародні фонди House of Europe, також є і обласні державні фонди регіонального розвитку, де можна подавати проєктні заявки, різні, тобто
не тільки одним УКФом є життя в українській культурі і в нашому суспільстві, а є інші можливості. Знову ж таки, міжнародні фонди, якісь регіональні фонди. Тобто можна шукати, дивитися, моніторити і не розчаровуватися в жодному разі, що якщо ви не прийшли конкурсний відбір, що все на цьому світ закінчився. Тому що потрібно вдосконалювати себе, вдосконалювати вашу ідею, вивчати. І як то є така фраза, вдосконалення немає меж, але потрібно до цього хоча б бути наблизеним. Тому старайтесь, пишіть, надихайтеся, культура безмежна, і це дуже круто, і що ми можемо її розвивати. Дякую, я від себе хочу додати, дуже важливо, є питання? Да? Окей, тоді можете озвучити. Пані Наталю, питання до вас від глядачів. У яку краще програму подаватися, якщо є бажання створити, наприклад, музей вишиваного одягу? Як зрозуміти, куди подаватися? У культуру, туризм, регіони чи, наприклад, інноваційний культурний продукт? Це перше запитання. І наступне запитання від іншої глядачки. Які проекти зараз діють та хто їх фінансує? Які музеї беруть участь, приватні чи державні? Дякую. Щодо першого питання, в першу чергу потрібно виокремити собі свої результати, свою проєктну ідею і співставити її з пріоритетами кожного лоту. Також важливо співставити з тим, чи ви можете бути заявником в тому чи в іншому лоті, тому що є різні нюанси. Наприклад, для ФОПів є там обмеження з роком реєстрації, що ФОП має мати досвід в розвитку культури. Тобто різні, треба подивитися всі умови кожного лоту, які ви можете подавати. Чи це в лот локальний музей, чи це в лот культурна спадщина. Тобто співставити вашу проєктну ідею з інструкцією для заявників. І щодо другого питання, до нас подаються різні юридичні форми власності, тобто це як і державні, так і приватні, так і різні громадські організації. Тобто тут я показувала швидше на слайді, що ми відкриті до всіх співпраць. Питання уточнення стосовно музею. Наприклад, проєкт «Музей відкрито на ремонт» працює тільки з музеями державної форми власності або ті, які зберігають державну частку єдиного музейного фонду. У вашому випадку ви даєте можливість бути заявником або працювати з установою, яка є приватним музеєм, і це відповідно має бути зафіксовано в статутній діяльності чи в якось регламентовано. Чи достатньо просто назви? Ну, є одним з обов'язковим документів, це є статут організації, тобто ми відкриті і до державних, і до приватних, тобто основне подавати всі документи, щоб було все чітко, ясно і прозоро. Да, і тут з власного досвіду хочу додати, що потрібно подавати документи одразу, бо не проходить такий нюанс, що підвантажити пізніше. Це дуже складна ситуація, така бюрократична насправді, але, як показує досвід, пізніше слати вже не вийде. Тому вам потрібно на всіх етапах мати весь перелік вичерпної інформації, документів у належному стані і бути готовим подати. Якщо у нас більше немає запитань, дякую нашим глядачам, які слідкують за прямим ефіром на сайті Українського кризового медіа-центрі, за стрімом на сторінці Facebook «Музей відкрито на ремонт». Я хочу сказати найголовніше, що музеї повинні, можуть і є всі шанси працювати з такою дуже складною темою, як залучення фінансування для реалізації власних проєктів. Дуже вам раджу не акцентувати увагу довкола одної якоїсь програми або цілого українського культурного лише фонду. Є дуже багато можливостей, є дуже багато спроможностей реалізувати свої проєкти. Головне – це подавати реальний проєкт, який сам по собі вже є живим, а не створювати його під конкретного грантодавця, тому що в результаті ви можете отримати відмову і розчаруватися взагалі в грантовій діяльності. А коли ви будете знаходити можливості реалізувати свій проект серед існуючих грантових партнерів, тоді у вас обов'язково це вийде. Тому дуже будьте уважні до того, які ви ставите перед собою цілі. Залучити лише просто фінансування чи реалізувати свій
проект. Пані Наталю, я вам дуже дякую. Ми будемо на зв'язку весь наступний рік, тому що, як показує вже ситуація на зараз, наші музеї, з якими ми працюємо в проєкті «Музей відкритого на ремонт», дуже зацікавлені вашою програмою, мають купу запитань, і, власне, цей сьогоднішній брифінг був відгуком на їхній зворотній зв'язок. Подібні речі відбуваються до кінця року за все ж таки вашої підтримки Українського культурного фонду інституційної підтримки. І ми маємо надію, що до кінця цього року ми ще матимемо якісь інфоповоди для того, щоб там нагадати про те, що є такі культурні продукти, програми в Українському культурному фонді. А можливо, навіть і зустрітися, будемо бачити по ситуації, яка відбувається довкола нас. Музеям, в свою чергу, я хочу нагадати, що в переважній більшості програми Українського культурного фонду, ви мене можете поправити, приймають заявки до 15 січня 2021 року. Ваша програма приймає заявки до кінця січня наступного року. В будь-якому випадку не чекайте дедлайнів, готуйте заявки вже, шліфуйте їх, і у вас обов'язково вийде реалізувати ваші проекти. Дякую всім дуже. Нагадую, що це був брифінг, який називався «Грантові можливості для музеїв в програмах Українського культурного фонду на 2021 рік». Сьогодні зі мною в цій студії Українського кризового медіа-центру була Наталія Криницька. Я, Леонід Марущак, керівник проєкту «Музей відкритого на ремонт». Дякуємо вам. До нових зустрічей. Весь цей сьогоднішній розмова буде викладена на YouTube-каналі Українського кризового медіа-центру. І вся інформація в форматі релізу буде опублікована на наших всіх джерелах. І нами з вами, напевно, перепощена по декілька разів, щоб ми мали доступ до цієї інформації. Дякую вам дуже. Всього найкращого. І я дякую. До зустрічі.